У Мелітопольській центральній районній лікарні триває ремонт інфекційного відділення. Кошти на нього були виділені в кінці минулого року з районного бюджету. З ходом робіт ознайомилися районні керівники. Голова райдержадміністрації Олександр Мангул та голова районної ради Олександр Мордик. Головний лікар Мелітопольської центральної районної лікарні Сергій Селевич розповів, що необхідність реконструкції назріла давно. Несколько десятков лет вообще не проводилось никаких ремонтных работ, а в настоящий момент времени это серьезная замена вот. И водопровода, и канализационной системы. Возникли дополнительные нагрузки с учетом дополнительного оборудования, которое постоянно, последнее время приобретаем, на электросети, поэтому, естественно, и силовая вся установка, и кабели. Наразі ремонт частини відділення завершено на 70%. Оновлені палати будуть відповідати сучасним санітарним вимогам. Якщо раніше вони були обладнані у нас ваннами, які були металічні, і вже, звісно, яким кілька десятків років були замінені на душові кабіни, це більш гігієнічно. Скажем так, и проще в эксплуатации. Увеличен объем кафельного покрытия, как напольного в коридорах, в палатах, так и на стенах. Это все для лучшей дезобработки вот, согласно санитарных норм этих видов помещений. Завершаются штукатурные работы и так далее. Установлены металлопластиковые конструкции, дверные, оконные, что, опять же, сказалось на лучшем температурном режиме, вот, ну и, естественно, эстетический вид нашего корпуса. Голова районной ради Олександр Мордик зазначив, что завершение ремонтных работ потребует додаткового финансирования. Недостаточно этой суммы для того, чтобы закончить даже первую половину, которой сегодня ведутся работы. По предварительным данным, по расчетным данным, необходимо было 1 200 000, значит, но я думаю, значит, что плюс-минус мы должны как бы там в эту сумму вложиться. Понятно, что при уточнении бюджета мы будем эти деньги, значит, изыскивать, коль уже работы эти начались, на полпути останавливаться никто не будет, работы инфекционного отделения будут в этом году, думаю, в первом квартале завершены. Є у головного лікаря і безліч інших запитів щодо придбання обладнання в лікарню. Районні очільники наголосили, що добре розуміють потреби медзакладу та висловили сподівання, що прибутки районного бюджету дозволять віднайти необхідні кошти. Ми розуміємо потреби центральної районної лікарні. Зараз, перш за все, це питання обладнання, це апарати іскусственної вентиляції легких в реанімацію, в хірургію. Это рентген, рентген-аппарат, который у нас есть договоренность с руководством области, и мы планируем его приобрести на условиях софинансирования областной бюджет и районный бюджет. Вот, ну и другое оборудование, которое, опять же, повторюсь, будем планировать, и мы планируем эти покупки, исходя из возможностей районного бюджета, которые мы надеемся, будет динамично выполняться, динамично пополняться. Планы, конечно, есть. Есть и запросы не только от главврача, и от других руководителей бюджетных организаций, предприятий и установ. Насколько мы сможем удовлетворить их запросы и помочь в решении их проблем, будет зависеть доходная часть бюджета. Під час перебування у лікарні районні керівники оглянули відремонтований ліфт. На його реконструкцію також були витрачені кошти з районної скарбнички. Уже ми експлуатуємо новий ліфт. Предыдущий експлуатувався много-много років, і там на самом деле ресурс був уже давно його исчерпан. Этот ліфт современный. Вот у нас на території їх, по-моєму, в області всього 2 з таких современних медицинських ліфтів. Поэтому проверили, уже работает, уже перевозит пациентов. У спілкуванні з головним лікарем ЦРЛ були порушені й питання оплати праці у зв'язку з підвищенням розмірів мінімальної зарплатні. Голова райдержадміністрації Олександр Мангул пояснив, що доплати до мінімальної зарплатні медикам та іншим працівникам бюджетної сфери будуть виділятися із районного бюджету. Безусловно, пріоритет – це чоловік,
да, это благосостояние гражданина, поэтому, конечно же, мы решения, которые приняты по повышению фонда заработной платы, выполняем. Ну, единственное, как я уже сказал, мы отвлекаем определенную часть средств районного бюджета для того, чтобы повысить социальные стандарты. Сергій Селевич зазначив, що у 2016 році центральній районній лікарні було виділено чимало коштів з районної скарбниці та подякував за співпрацю всім, хто небайдужий до долі медзакладу. Хочу виразити слова благодарності всьому депутатському корпусу Мелітопольського районного совета, председателю районної государственной адміністрації, председателю районного совета за то, что в прошлом году выделены большие ассигнования на развитие и укрепление материально-технической базы Мелітопольской центральной районной больницы. У підсумку спілкування районні очільники висловили сподівання, що у поточному році надходження до бюджету дозволять і надалі вкладати кошти у розвиток медичних закладів.